13.30. На часі новини у студії Надія Драганчук. Доброго дня. 13 офіційних пляжів працюють нині на Хмельниччині. Про це повідомив начальник управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Баланюк. За його словами, при обстеженні пляжів фахівці управління враховували стан водного плеса і піску або іншого покриття, а також зважали на наявність фонтанів із питною водою, перевіряли умови прибирання, збору та утилізації відходів, туалети та якість їх прибирання. Це місто Старокостянтинів, Полонне, місто Хмельницький, Нітішин, Волочиський район, Летичівський район і 4 пляжі в Кам'яні-Сподільському районі. За останні 4 роки збільшилося їх всього на 3. Це колись було їх 10, потім 12, на сьогоднішній день ми маємо 13 узаконених. Моя колега Світлана Русіна з'ясовувала, чи відповідає санітарним вимогам міський пляж Хмельницького. Подробиці від неї дізнаєтесь у підсумковому випуску новин. 1008 об'єктів масового перебування людей перевірили надзвичайники області, починаючи з 4 квітня. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Яцух. За його словами, обстежували дитячі оздоровчі заклади, дитсадки, школи, лікарні, розважальні заклади, а також магазини та супермаркети. Перевіряли, чи дотримуються там правил пожежної безпеки. В дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах було виявлено понад 14 тисяч порушень в області, з яких понад 4,5 тисячі було не усунуто з попередніх років. Що стосується торгівельних підприємств, то також було виявлено понад 1600 порушень, 600 з яких також не було усунуто з попередніх років. Разом з тим хочу зауважити, що керівниками об'єктів, на які подано позови, так і іншими керівниками об'єктів, є розуміння, практично у всіх випадках вживаються заходи щодо усунення всіх виявлених порушень та приведення об'єктів в належний стан. Перевірка об'єктів масового перебування людей в області триватиме до 27 червня, повідомив Сергій Яцух. Всього комісія проаналізує роботу 1488 об'єктів. Якщо виявлені у цих закладах порушення не усунуть, надзвичайники звертатимуться до суду. Майстер-клас із плетіння спицями влаштували сьогодні у Хмельницькому сквері імені Тараса Шевченка. Навчання організували в рамках роботи літнього читацького залу, що його просто небо відкрила обласна наукова бібліотека. Як повідомила за відділом виробничої літератури книгозбірні Галина Босюк, майстрині Олена Попик та Олена Василюк навчали усіх охочих плести спицями, а бібліотекарі підготували виставку книжок і міні-презентацію робіт майстринь. Захід приурочили до Всесвітнього дня в'язання на публіці. Наша знімальна група побувала на майстер-класі. Наразі матеріал готується до ефіру. Детальніше про плетіння просто неба розповімо у підсумкових випусках новин. Свою другу поетичну збірку презентує завтра хмельницька поетеса та журналістка Наталія Поліщук. До книги, над якою авторка працювала 2 роки, увійшли понад 150 творів. Особливістю збірки, каже письменниця, є поєднання поезії і прози. Під віршами читач зможе знайти короткі історії про те, як вони створювалися. Читач, окрім того, що може познайомитися із текстом вірша, може також і почерпнути інформацію про те, як ці вірші народжувалися. Там є навіть і містичні моменти, є іронічні. Це такі невеличкі прозові історії, і тому і книга у своїй назві має і додаток такий «Вірші з історіями», які, як вважаю, я повинні із віршем становити одне ціле. Тобто це не просто вірш, а іще ось така і частинка вірша, яка йому передує. І я думаю, що в принципі так, що я не знаю, чи хтось робив, коли і вірш, і оцю історію вважати одним цілим. Збірка має назву «Час квітів», а кожен розділ у книзі, каже Наталія Поліщук, має квіткові назви. Я дуже люблю квіти. Квіти проростають часто в моїх творах. І якраз саме квіти, образи квітів, квіткова тема, вони мені допомогли структурувати написане протягом цих 2 років. Збірка має 7 розділів, які якраз мають квіткові назви. Це і полум'яна троянда, це і радість буску, це і маки пам'яті, і вечір з ароматом півоній, королівство хризантем. Я трактую квіти і порівнюю їх з поезією. Адже і квіти, і поезія – це краса.
Про що ця книга, її авторка розповість завтра під час презентації видання о 16-й годині в обласному літературному музеї. Гости, які завітають на презентацію, Наталія Поліщук просить дотримуватися дрес-коду, а саме вбратися в одяг з квітковими принтами. Завтра в обласній філармонії закриють концертний сезон, який тривав з вересня. На сцені філармонії о 18:30 виступить скрипалька Юлія Ван. Концерт для скрипки з оркестром Петра Чайковського та музику до балету Ігора Стравінського «Петрушка» вона виконає разом із академічним симфонічним оркестром. Концерт Чайковського – це дуже один з найважливіших концертів для скрипки. І як закриття, то закриття сезону – це як дуже важливий концерт теж для сезону, і ми вирішили все-таки, що треба закінчити класично. Я дуже рада, що можу тут грати, бо зараз так багато людей грають цей концерт, і зараз дуже важко знайти шанс, щоб зіграти цей концерт з оркестром, незважаючи на те, що так багато грають. І для мене, як для скрипальки, то це теж дуже хороший шанс обіграти цей концерт і ще раз зіграти його з оркестром. Так, як для солістки, це дуже важливо. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех стала срібною призеркою міжнародних змагань з легкої атлетики в німецькому місті Десау, повідомили в Федерації легкої атлетики України. Її результат – 6 метрів 50 сантиметрів. До цього, нагадаю, спортсменка виграла міжнародні змагання з легкої атлетики серії Golden Fly в Австрії, де стрибнула в довжину на 6 метрів і 56 сантиметрів. Завтра збірна області виїжджає на чемпіонат України з веслування на байдарках і каное. Він відбудеться з 13 по 17 червня в Ковалі Волинської області. Участь у змаганнях візьмуть спортсмени двох вікових груп – 2002-2003 і 2004-2005 років народження. У складі команди виступлять 6 вихованців Хмельницької ДЮСШ номер 2, троє дівчат і троє хлопців. Тренер дівчат Микола Кушта розповів, підготовку до національної першості розпочали з зими. Цю зиму в залі, лютий, березень, місяць спортсмени починають їздити на навчальні тренувальні збори. У нас в даному випадку було в Добротворі Львовської області, там є спеціальні умови, які можуть дати спортсменам вийти на воду під час того, як у нас тут льот стоїть, крига 20-сантиметрова, там вони спокійно виходять на воду і тренуються. Приїжджають і починається робота вже тут, на місці. Технічна робота, на витривалість на воді. На цьому наш випуск завершено. Наступні новини ви зможете побачити вже о 17:00. А я прощаюсь з вами і до зустрічі.